Добрый день. В эфире телеканала ТР. Это прямой эфир программы «Бугюнь» сегодня. И меня зовут Айдар Муждабаев. И понятно, какую тему мы обсуждаем все эти дни. Это задержание, но по сути дела это облава на крымских татар, которая продолжается, и новых людей захватывают за последние дни. Это прежде всего мы говорим о том, что оккупационные власти арестовали и обвиняют в участии в диверсии первого заместителя председателя Меджлиса крымско-татарского народа Наримана Джеляла, бывшего журналиста АТР, нашего коллегу, друга, товарища и замечательного человека. Мы все с тобой, Нариман, мы все с твоей семьей. У Наримана 4 детей, прекрасная супруга, вот недавно младшая дочка родилась. Сил вам, мои хорошие, сил вам. Вот. Мы будем бороться до конца за Наримана и других задержанных. И сделаем все, что, я вам клянусь, мы сделаем все, что от нас зависит, публично и не публично, чтобы вы снова встретились. Что я хочу сказать? Сегодня не совсем обычный гость у меня. Ну, у меня все гости необычные, в принципе, но этот совсем совсем необычный гость. Тем более он из Днепра, не часто бывает в Киеве. И это православный священник Православной Церкви Украины, естественно, Дмитро Поворотный. Салям алейкум. Салям алейкум. Доброго дня. Вот. Я хотел бы как-то рассказать о тебе нашим зрителям, потому что всего один раз был в компании Сергея Дмитриева, капеллана 30-й бригады, и моего друга и руководителя службы социального служения Церкви Православной Украины. Вот. Поэтому я позвонил отцу Сергию, а дальше все увидишь сам. И зрители, посмотрите, кто у меня сегодня в гостях. Это мнение независимого эксперта. Салям алейкум, друзі, доброго дня. Я вас вітаю з Любліна. Щойно мені позвонив Айдар Муждабаєв і попросив, щоб я представив свого друга, капелана Дмитра Поворотнього. Що це за людина? Це, по-перше, один із перших капеланів, який був на фронті з 2014 року. Він є капеланом Дніпро-1, такий добровольчий батальйон був створений на початку військової агресії Російської Федерації на Донбасі. Він пройшов зі своїм підрозділом запекли бої, він завжди був поруч зі своїми хлопцями, побратимами. Він той священник, якщо ви наберете в Ютубі, Дмитро Поворотній, який забрав тіла наших загиблих воїнів після Дебальцевської битви, плацдарму. Коли він йде по місту Дніпру, з ним здоровиться кожна друга людина, він великий друг кримських татар, він приходить в синагогу, його друг військовий капелан Ашер. Його знають всі міста, він робить дуже багато справ, ініціатив, допомагає родинам загиблих, він також громадський діяч, би я його назвав. Постійно працює в соціальних проєктах, працює з наркозалежними, хворими на ВІЛ-СНІД. Він один із очільників Еліос Дніпро, це соціальна служба Православної Церкви України. Що ще про нього сказати? Просто зайдіть на його сторінку у Фейсбуці, ви побачите, що це за людина, щира, відкрита, віруюча, з великою такою довірою людей і толерантністю до інших, що зараз не вистачає, і з великим критерієм любові до всіх. Раджу з ним познайомитись. Дякую, Айдар, що попросив подзвонити. І ще раз вітання з Любліна. Ну вот, теперь знаешь про себя правду. Да, так вот за спиной про меня говорить. Да. Привет отцу Сергию тоже. Да. Которую тяжелая журналистская судьба занесла в Польшу. Тяжелая судьба священника. Но вернемся к нашим событиям вместе с Дмитром Поворотным. Пожалуйста, сегодня не успели мы осознать, что произошло, новый виток репрессий в отношении уже членов Меджлиса, начиная с первого зампреда Наримана Джеляла, как следующая новость. И, к сожалению, начинает сбываться вчерашний прогноз, который мне в эфире давал Николай Полозов, адвокат, что вполне возможно, что они дальше пойдут стряпать, шить дела по членам Меджлиса, а членов Меджлиса 1000, потому что Меджлис — это не 10 человек и не 20, это сеть самоуправления крымско-татарского национального. И вот, пожалуйста, новость. Сегодня ночью в поселке городского типа Молодежный Симферопольского района после следственных мероприятий задержали Минситова Эльдара
Эльдара Менситова, председателя молодежнического местного меджлиса и члена Симферопольского регионального меджлиса. Давайте послушаем эту новость из уст Искандера Бариева, руководителя Крымско-татарского ресурсного центра. Сегодня ночью в ПГТ «Молодежная» Симферопольского района после следственных мероприятий задержали Менситова Эльдара, председателя Молодежнинского местного меджлиса и члена Симферопольского регионального меджлиса. Во время следственных действий силовиками были заблокированы все телефоны в доме. Эльдар и члены его семьи даже не успели предупредить близких. Сейчас Эльдар находится в здании УФСБ. 18 июня 2021 года он давал в армянском городском суде показания в качестве свидетеля защиты по делу Мустафы Джемилева, которого судят в Крыму заочно. Добавлю к сказанному Искандером то, что адвокат задержанного Эльдара Менситова, можно показать, да, вот он, его адвокат Рифат Юнус сообщил, что он никак не может с ним связаться и что вполне возможно, сейчас, как раз именно сейчас происходит, как вот вчера Николай Ползов говорил, эти 12 часов пыток, да, когда они хватают человека и официально его еще не оформляют, начинают его пытать, измываться там любыми, ну, не буду методы описывать и так далее. Я напомню еще только, что у нас прямой эфир. Верните, пожалуйста, телефоны, я редактором обращаюсь на экран. Вот эти контакты, Viber, телефоны, Skype, они доступны для любого нашего зрителя, который позвонит, скажет свое мнение, сообщит какую-то новость или задаст вопрос моему гостю, священнику ПЦУ из Днепра Дмитру Поворотному. Ну а теперь слово тебе, Святой Отец. Что ты про все это думаешь? Ну, я думаю, друже, що насправді нічого нового під цим сонцем немає, ще було так сказано в Писанні. І те, що відбувається в Криму, відбувається на сході України, це все ж таки продовження тієї війни, яка веде Росія, веде з тими народами, на які вона хоче впливати. Вона воювала і загарбувала території ті, що навколо, і з Кремли так відбувалося вже впродовж століть так само. 250 років. Так само, як з українцями, так само це відбувається і не перериваються ці репресії і це знущання. І те, що таким чином от вони використовують ті ж самі абсолютно методи, які використовували завжди. От буквально ще 100 років тому ми якось з тобою говорили, от у нас була така дискусія про Україну як територію геноцидів. І ми тоді говорили, що Україна впродовж, там, скажімо, буквально 20 років, з 20-х років по десь 50-й рок на території України відбулося 3 геноциди. Да. Людей, етнічних, скажімо так, етносів, які проживали тут на теренах України. Це власне, українці. Буквально вчора була уточнена цифра жертв Голодомору. Більше 15 мільйонів за 3 голодомору. Це 22-й, 21-й, 23-й рік, потім 32-й, 33-й. І... Ну, за одне покоління, скажімо так. Так. Тобто українці, потім депортація, геноцид Керемли, і депортація це тривала не просто ті там декілька днів, коли їхали ті потяги, да? Вона тривала десятиліттями в тих зонах розселення, де розселяли Керемли. Да? І так само був геноцид уже євреїв, це Холокост. І це робили саме загарбники, які приходили на нашу українську землю. І це якраз ціна нашої бездержавності. Нам її треба цінувати. І те, що зараз відбувається, Росія хоче знищити нашу державність. Зараз вона почала з Керемли, відхопивши Крим. І те, що вона там робить, це просто терор проти народу, активних людей відокремлюють, строки приписують. Це називається показательний казнь. Звичайно, щоб залякати, щоб комплекс жертв випрацювати. І от це вона робить, повторює те, що вона і робила. А нам треба опиратися, тому що інакше, втративши свою незалежність, повториться те, що було в минулому столітті знову. Самое жуткое во всех этих историях крымских то, что есть ощущение того, что
началась действительно более широкая волна репрессий, и после Крымской платформы, вот они же не арестовывали Наримана довольно долго, хотя могли арестовать когда угодно. Они взялись за, повторю мысль, за членов Меджлиса, а это большая горизонтально-вертикальная структура, пирамида такая, да, избранных людей, которых избирают в поселках, в местах компактного проживания, в селах, в городах, в районах. Не призначені люди. Да, это выбранные люди, это наше самоуправление. То есть мы коренной народ Украины, вот что важно в этом законе написано, да, мы коренной народ Украины, который имеет все структуры самоуправления, имеет свой представительный орган на всех уровнях причем, да. И сейчас вот местные меджлисы, понятно, что они находятся в оккупации, понятно, что им там невозможно что-то делать публично, как раньше, там меджлис это делал, то делал, там, да, для людей. Сейчас само слово меджлис под запретом. Это якобы террористическая экстремистская организация. Вот сейчас они хотят доказать, что Меджлис что-то там взрывает в Крыму, да, и через это начать задерживать новых и новых людей. И, знаешь, так срезать слоями людей, которые... Вот, если захотеть привязать до Меджлиса любого крымского татарина, то это вообще без проблем, да. То есть мы имеем дело с начавшимися, вот правильно Бабченко написал, широкомасштабными этническими чистками. Они к этому готовы. И как сказал адвокат у меня в эфире наш Эмиль Курбединов, когда я спросил, задал очень банальный вопрос, такой отчасти риторический, какая цель задержания Наримана, и ребята этих, он говорит, а цель простая, чтобы нас тут не было. Так. Це їхня надідея. Але знаєте, друзі, я хотів би говорити, знаєте, більше про надію. Чому? Тому що от мій досвід пізнання Кремли, це така, знаєте, така кристалізація проявлення. Я людина радянського виховання, закінчив радянську школу. Ми ж ровесники, до речі. Так. І що я знав про Кремли? Ну, от з отої літератури, вихолощеної, написаної під заказ, історії, написаної під заказ, що це там розбійники, враги українців, ісконні розбійники, і більше нічого. І якось так воно в мене десь було фонове таке якесь знання. А вже коли я потрапив в армію, в радянську армію, служив в Середній Азії, селище Черчик, я знаю, що воно відоме для кримців. От. І нам там, коли я був в учебці, це 90-й рік, що нам тоді говорили, ви обережно, коли виходите в увольнення, там, да, бо тут декілька років тому дуже серйозні були такі протестні, це там 88-89 рік, саме Кремли. І от якось я так здивувався, а чому там вони виявилися? Потім я потрошку став пізнавати. Потім в армії так само зіткнувся з ставленням до кримців, наприклад, тих же мусульман, для мене це було відкриттям, там, узбеків, таджиків, що ви не вони. І от ставлення до Кремли було таке якесь, ну, теж негативне з їхньої сторони. Для мене це дивно було. І потім потрошку стало складатися розуміння того, що насправді, що переніс кримський народ. Потім трошки почав знайомитися з історією, що це за народ, як він формувався. І звичайно, в чому тут надія? Що вас не зламали. Оті всі віки, 250 років. Криваві репресії, оті переселення не зламали народ. І я впевнений, що не вийде у них і зараз. Не вийде у них зараз, тому що і інший час, і інші можливості. І от зараз ми на телебаченні, кримському телебаченні, яке говорить правду, власне, да? То я думаю, що і вже і у нас, і у українців є розуміння, що все ж таки ми потерпаємо від єдиного ворога. От Господь попускає нам пройти оцей важкий шлях для того, щоб ми врешті-решт, і ми це вже розуміємо, що ми тільки разом переможемо, що нам разом жити на цій землі. Богом дані нам землі, всім етносам, що тут проживають. І треба цінувати нашу незалежність, державність, в якій ми будемо реалізовувати свої можливості і права. І от, повертаючись до там 90-х років, да, погано ставились, негарно ставилися, я це визнаю і я це бачив, погано ставилися до тих Кремли, які поверталися на свою батьківщину. І землю не давали, не дозволяли строїти і так далі, і тому подібне. Але все ж таки це була наша держава. І ми зараз бачимо, що змінилося, коли її немає. Зараз взагалі нема прав. І от я думаю все ж таки, що
нам треба цей шлях пройти поруч. У мене друзі Кремли, які воювали в полку Дніпро-1, зараз і проживають в Дніпрі, мої друзі. І це народ, який не зламати, який розуміє, що треба народжувати дітей, виховувати їх в своїх традиціях, поважати друзів, поважати Україну, поважати українців там і всі народи, що живуть тут в Україні, і разом виборювати незалежність нашу. Мне мурашки по коже просто, если честно. Я не так уж прям чувствительный человек, но то, что ты говоришь, это очень важно. Ты даже... Я же понял, что каждое слово, которое ты говоришь, ты осмыслил. Ты говоришь «крымский народ». Да, ти говориш Кремли. Я не хочу говорити кримські татари, тому що це штучний штамп, придуманий знову-таки загарбниками. Ну да, они татарами же называли всех. Да, вокруг азербайджанцев татарами называли и так далее. То есть ты вот как раз тот человек, который сам... Ты сам к этому шел? Вот тебе самому стало интересно? Ну так от, тому що, якось так, і в родині у нас, якби, хоч і батьки були звичайними працівниками, багато читали, але у нас в родині не було там, знаєте, такої повної довіри оцій пропаганді радянській, що навіть я там щось з школи бувало приходив, розповідав щось, а мені там батько з ухмилочкою там, чи мама розповідала, мама у мене якби так із сільської України, да, от, кругом Дніпра, а батько він сам з Дніпра, із робітничої родини, але українець. І от вони багато речей якби так давали, мене трошки попускали від тієї пропаганди, і я починав задавати питання. І я для себе це зрозумів. Для мене втрата Криму – це також така, знаєте, зараз, наприклад, для мене Крим – це просто така рана, там, де катують Кремли, скажімо так. Да? Наприклад, Росія... Ні курорт, ні море, ні вкусні чебуреки, і я не повернуся в Крим, допоки він не повернеться в Україну. Тобто не буде, допоки ми його не звільнимо. Да. Росії взагалі для мене немає. Це така сумірічна зона, як от, знаєте, Мордор, от просто сумірічна зона. Хоча також багато часу я там свій час був також і працював, і служив в армії, і людей багатьох знав. Але от після цієї війни якось, знаєте, така... Як померла, да? Чи як перетворилася на якихось інших людей? Ну, якісь привиди, да, якось от щось таке. От. Хоча я розумію, що люди також різні, але ми зараз говоримо, знаєте, от коли йде час війни, відтінків немає. І не може бути відтінків. Ми потім переосмислимо багато чого. Нам треба просто вижити. Нам треба вистояти, нам треба перемогти, а потім ми будемо вже робити висновки, будемо вже полутона давати, да, будемо говорити там про... намагатися простити все ж таки. Ну, это слова священника, конечно. Да. Но я хочу спросить, вот как у тебя отношения складываются с исламом и с мусульманами? Почему? Хочу тоже расставить все точки над «и», потому что много инсинуаций, много всяких вот эти черные, вот они вот эти экстремисты, террористы. И Россия, она же спекулирует на вот этих общих мифов, выставляя нас террористами, нас, которые ни разу ничего не взрывали, не стреляли, ничего. Мы понимаем, что мы должны бороться мирным путем. У нас другого пути нет, нас не так много, и огромные превосходящие силы вооруженного врага, да? У нас другое, у нас моральная борьба, у нас борьба вот именно, ну, по сути, она имеет такой религиозный смысл, да? Это духовная борьба. Повернення додому. Да, это борьба из-за Крыма, она тоже духовная, да? Вот. Що про іслам можеш сказати і про мусульман? Для мене було одним із таких відкриттів про Кремли, що саме от їхній опір, він ніколи не був от таким терористичним і силовим. Самий перший народ, який вийшов на Червону площу, це були Кремли. Ти ж це пам'ятаєш, я знаю. Ну так, звичайно. 87-й рік. Так, тобто і вийшли з мирним протестом. 300 человек приехало в Москву или больше даже. И там эти стоят менты советские, такие, как вы знаете, ударенные по голове. Они не знают, что делать с ними, потому что до этого было 7 человек в 68 году, когда в Прагу русское войска, уже прошло столько лет, и тут раз, демонстрация, женщины, дети, мужчины, плакаты. А тогда у ментов даже дубинок не було. Ну, от власне, да. І потім, якби, от теж, от таке, знаєте, іслам також різний є, так само, як і різне християнство. Є, наприклад, таке извращення, як Русская Православна Церковь, о чому ми чуть позже поговоримо. Річ у тім, що також от певні, так як цікавився, були стереотипи там з дитинства якось, ті, що теж нав'язували нам. Але потім я так для себе побачив, що, от, скажімо, ті території там Близького Сходу, там території там пограничні між християнством і ісламом, зазвичай на горизонтальному рівні
люди жили мирно, і мусульмани з християнами. Особенно в Крыму, где не зафиксировано ни одного в истории, всю историю. Знаешь, Россия была хозяином Крыма, ну, как империя. 6% ее письменной истории. Письменная, подчеркиваю. То есть это вообще никакой не русский, да. это очень временная оккупация, Це ноль, да, це всего можно сказать, вместе. ноль. Вот эти 250 лет, там это всего лишь вот столько, да. Значит, при этом нет ни одного источника, ни письменного, ни устного, ни в турецких хрониках, в османских, ни в российских, ни в России там ничего не писать, читать не умели, нигде ничего нету про будь-який конфликт релігійний чи національний в Криму. Були, звичайно, якісь звичаєві такі там закони звичаєві, тобто там, ну да, там якісь налоги там були, але от взагалі стосунки були мирні. Використовували політики різність в вірі, різність, от використовували тільки політики в своїх цілях. І, на жаль, ну, велися. Для мене, до речі, також стало певним відкриванням уже в 14-му році, от після, вірніше, 14-го, я до кінця 14-го визрів з такою думкою, що, на жаль, війна, яка от зараз триває, вона стала можливим саме тому, що ми, українці, розірвані в багатьох площинах, в тому числі релігійній площині. Да? Там якісь там історична площина є, там мовна площина, релігійна, і от релігійна площина. І от я подумав там от, ну, на своєму рівні, знов-таки там в тому ж Дніпрі, починати налагоджувати такі горизонтальні контакти з різними а у нас їх багато. У нас і мусульмани є, у нас є і юдейська громада, у нас християн багато різних. І ми там зробили такий спочатку проєкт, який називався там «Отче наш». Да? Всі християни, ми в прощену неділю прочитали молитву «Отче наш», потім кліп дуже гарний зняли. Кожен там по строчці в своєму храмі, в своїй зібранні прочитав строчку цієї молитви «Отче наш» і «Амінь» ми сказали разом там на площі там в Дніпрі. Потім у нас такий проєкт з благословення Преосвящення Владики Симеона, керуючого Дніпровської єпархії ПЦУ, такий проєкт, як «Сходи». Теж така ідея була, ми збиралися, представники різних релігійних спільнот, і спілкувалися, в тому числі там у нас 2 громади мусульман таких, ну, різно, скажімо так, підпорядкованих. І ми говорили не на релігійні теми, ми там говорили про поезію, про мистецтво, про... Ну, про те, що об'єднує, да. Ні, про різні речі, але кожен говорив, сходячи від свого релігійного досвіду особистого. І я впевнений в тому, що якщо політики не вмішувалися, чи була б у нас стійкість, випрацьовувалася стійкість проти політиків, у нас не буде релігійних проблем. У нас точно не буде. І до мусульман у мене абсолютно повага. Це щирі дисципліновані люди, дисципліновані в плані от, поведінки, стосунків. Ну, все-таки в плане, наверное, в плане морали. Главное, что да. религия любая. Если человек искренне верующий, чести, хотя вот я, допустим, религиозный человек, но я знаю, что так. Вот мой покойный дядя, Сервер, говорил, я помню, это на всю жизнь запомнил, я говорю, а с какими ты людьми предпочитаешь иметь дело? А у него был небольшой бизнес. Он говорит, я предпочитаю с верующими. Я говорю, почему? Ну, говорит, вот если человек искренне верующий, он точно не обсчитает, не обманет и не сорвет поставки. Или что. Я вот что хочу сказать про вот это уродливое онкоментальное образование на теле Украины, как Русская Православная Церковь. Вот я цитирую одну мою знакомую, это пост закрытый, поэтому я имя называть не буду. Вот это просто послушай. Гітлер – це незаконнорождений син Ротшильдів, бо його мама у них там служила. Вони давали йому багато грошей, щоб він убивав одних жидів, щоб почистити рід других. А з наших русських пацанів в АТО роблять тушонку. Це не басні дідуся Панаса, а наша мама з'їздила в Почаївську лавру РПЦ. І поговорили з інтелігентною бабкою з Харкова після того, як у неї перестало дзвеніти в ухах. Бо всі прихожани стали навколо великого дзвону, щоб отримати благодать від першого бамкання. А стати треба поближче, але так, щоб не вдарило колоталом. Да. От то, думаємо, мабуть, зарано мамі вухо розклала. То есть я видел такие вещи. Я, конечно, редко захожу в храмы РПЦ, захожу как в музей. Вот в Чернигове, например, захожу. Там храм старейший, один из старейших в Украине храмов. Но только, вот, наверное, София старше, а может и не старше. И вот захожу туда, и там у них же есть вот эта зона политинформации. Перед тем, как ты в храм войдешь, и как это у вас в церкви называется? Вот. Притвор. Притвор, да? И вот есть притвор, там у них доска оголошена, знаешь, как в ленинской комнате. И, значит, там
понятно, что этот, по-моему, этот патриарх их там, путинский. Так. И тут объяснение, что Майдан это черти, дьявол. Ну, так и було, так. Значит, здесь едят русских людей, то есть украинская армия людоеды. Это рассказывают на полном серьезе образованным типа людям в Харькове, прихожанам РПЦ. Ну, я не знаю, мне кажется, что вот эту войну, вот с этой заразой, да, мы пока проигрываем. Ну, те, що стосується Російської православної церкви в Україні, отак би її називав би правильно, да? До чого, до речі, зараз оцей закон їх примушує зробити, щоб вони назвали себе правдиво, так, як вони називаються. І я дійсно впевнений в тому, що однією з таких ключових причин, чому стала можливою війна в Україні, це саме діяльність Російської православної церкви України. Половина вини на них, коли ідея руського міра, от саме оцей термін «руський мір», його проносили там, знаєте, там плекали там такі маргінали, як там Дугін, там оті, от знаєте, всякі разні. Вона сприймалася так само несерйозно, ну були маргінали, які її слухали. Але коли патріарх Кирило про це сказав там на початку там 2010 чи там 2009 він сказав це як ідею «руський мір», патріарх Кирил сказав, то багато людей дійсно сприйняли цю ідею як релігійну. І ця ідея почала нав'язуватися. Власне, чому я в українській церкві? Я десь почав оцерковлятися, теж моя історія така, да? Почав оцерковлятися десь біля 30 років мені було. Ну, тобто вже свідомо став в церкву ходити. Я хрещений був, став ходити, сповідатися, там, тобто, ну, оцерковлятися став. Такий поклик у мене був. І почав я ходити в ту церкву, яка поруч з моєю хатою, де я живу, це в Нових Кадаках, в Дніпрі, там Миколаївський храм, там, де я хрещений був, там, де мої бабуся, дідуся співали в хорі колись. І потрапив, і там через деякий час також на оцій доскі, як ви кажете, політінформації, потрапив мені в очі такий Почаївський листок називається, така от пропаганда їхня. І там така собі пряма мова від людини, типу він офіцер радянської армії, пенсіонер, який проживає тут в Україні. Він, така стаття була «Як у мене украли родину». І от там на такому, тобто це в храмі, тобто там взагалі про... Це ж наратив Путіна. Главна геополітична катастрофа 20-го века. Це було початок 2000-х років. Це було, кажу, чи 2000-й, може, 2001. Робота йшла давно. Тоді, от, да. І я от мені тоді одрізало, я в мене задав собі питання, а що тут спільного з церквою? І там потім якраз потрапило з Божого промислу, в тому ж районі у нас там відбудовувався храм Київського патріархату тоді, і я вже став там в той храм ходити, і вже там через деякий час став там діаконом, потім священником. От. І я абсолютно побачив вже під час війни, наскільки шкідлива діяльність. Було декілька сценаріїв, таких наративів, які проголошувалися саме в Російській православній церкві в Україні. Це спочатку почалося з Майдану, ну вже активно, от коли я беру вже 13-14 рік. Майдан – це неправильно, це все там американці і так далі, тому подібне. Коли почались Гіркіни, Стрілкове, Крим, то стали говорити, ну, якщо Майдан можна, то чому нельзя? Люди теж проти виступають. Це такі наративи були в церкві. Потім, коли почалась уже АТО, вже проголошено було, говорили, це братоубійственна війна, не благословляємо йти воювати і так далі. Тобто зривали мобілізацію. Зривали. Коли вони побачили, що це не вдалося, коли пішли перші загиблі наші воїни, вони відмовлялися масово відспівувати. Тобто таким чином також в релігійну площину робили такий удар про те, що ну, церква не ховає військових, не ховає тільки самогубців. Тобто прирівнювала наших військових до якихось проклятих людей, які абсолютно не церковні. То есть это даже они относились хуже, чем к преступникам, потому что преступников не отпевают. Так. Да. От, коли вони побачили, і це не працює, вони стали говорити, навіть така десь от декілька людей я чув з різних місць, говорили про те, що ну да, Путін не прав, но он сильный, а мы же православные. А любая власть у нас. Нам надо быть смиренными, да, поэтому надо подчиняться. Вау, это вот я не слышал, это последнее то, что они наработали? Ні, це було десь 15-й, вже десь 15-му році, коли вже ми вистояли оті страшні Дебальцево, Іловайськ, аеропорт, зиму ту 15-го, такі наративи Они були. поняли, что русский мир уже не придет сюда, и в риторику поменяли. Так. Да. І от що ще характерна така особливість. Дивіться, на всіх храмах Російської православної церкви в Україні, на всіх було до війни написано «Українська православна церковь Московського патріархата». Так і було написано. Така це єпархія. Они гордились этим, да. І от
я замітив десь уже з 15-го року, ці таблички починають зникати з усієї України. Вони лишилися тільки зараз на Донбасі. Ну, власне, я по весні ще їх бачив. Ці таблички, що Українська православна церква, московська, вони ховаються, вони маскируються. Агентура должна обезопасить себя. Тобто, про що я хочу сказати? Що як структура, дійсно, вона шкідлива. Хоча у мене багато священників, які працюють, які чесні, які працюють, але... Як так можна? Ну, але вони, виходить, заручники системи. Слушай, минуточку. Как можно служить в храме, быть гражданином Украины и, как ты говоришь, порядочным человеком и не отпевать солдат? Расскажи мне. Ну, це взагалі для мене... Вот как? Вот этот храм просто, где не отпевают защитников Родины, его надо просто, вот не отпели, вешается замок и отдается нормальным людям. Бачите. Вот это Почаевская лавра. Там просто надо зайти из СБУ с агентурой, там, все это задокументировать, всю эту подрывную деятельность и закрыть их. Ну, бачите, тут ми можемо говорити, бажати, але это прямой вред государству. Это прямой вред во время войны. И причем они настолько обнаглели, они действительно... Был какой-то период испуга, ты верно сказал. Так. А сейчас они поняли, что... Ничего, можно как-то пропетлять, да? И это единственная пророссийская институция, которая осталась, действует, открыто. Да, они чуть приховались там, да? Ну, зараз у них інші наративи, вони зараз ганіма церкви, начебто. На відміну, знову-таки, давайте повертатися до Криму. Буквально от, ну нехай не зараз, а от буквально декілька... Ну, ты же знаешь про нашего архиепископа Климента. Владика Клімента, і буквально от десь пару тижнів тому, десь місяць, можливо, там увірвалися, там єдина, там декілька лишилось всього лише громад Православної церкви України, увірвалися прямо під час богослужіння, я район там не пам'ятаю. Вигнали людей, наклали штраф, тобто під час богослужіння. Вот. Оце ганіння, а не те, що у нас. Я знаю, ну так подожди, ну так, наверное, надо призывать власти к зеркальным мерам. Если они наши гоняют... Це справа власті, бачите. Ну, я тут думаю, бачите, ми все ж таки маємо демонструвати певну дійсно цивілізованість і відмінність від тих методів, якими Росія впроваджує свої. Я про то, что есть закон. Вот если просто туда зайдет, в эту общину человек, он там услышит всю русскую пропаганду со всеми Путинами. Я думаю, так. Если бы работали по этим направлениям, то уже несколько лавр были бы свободны, например. Ну, бачите. А что у вас в Днепровской епархии с переходом в ПЦУ? У нас масово не переходили, але декілька таких і міцних громад, і декілька священників перейшли. У нас там в Рубанівському перейшла така міцна громада. Настрої нормальні. Настрої нормальні в плані от того, що дійсно вже усвідомили, що заднього ходу вже не буде. На жаль, так відбувалося оці ось, ну вже не 30, хай там, ну менше років. Там, ну, будемо брати навіть там 25 років, да, умовно, незалежності відбувалося так, що якісь рішення приймалися, впроваджувалися якісь там зміни, але потім все поверталося на круги своя. І от такий самий настрій був, коли от був об'єднавчий собор, коли Томас нам дали, був настрій такий, що, ну, та знаєте, нічого, зараз вони там, і все потім повернеться, але воно не повернулося. І це розуміння зараз є. Патріарх Константинопольський Варфоломій приїхав, і тут просто було дуже круто, я просто пишався тим, що він приїхав. Я не релігійна людина, тим більше я мусульманського походження, але мені приємно, що просто правда торжествует, понимаешь? И я почему-то думаю, я надеюсь, посмотрим, сам расскажешь, как процесс будет происходить, что все-таки, если ты говоришь, есть священники с совестью, но все-таки будут переходы и дальше. Потому что невозможно жить во лжи священнику, мне так кажется. Більшість розуміє, що цей процес незворотній, і ми то розуміємо, що процес об'єднання, він також це не рік, не два. Взагалі-то церква не живе категоріями там 2-3 років, навіть десятиліть. Церква живе категоріями століть. І, в принципі, той шлях, який зараз проходить Україна в плані об'єднання церков, то ми, в принципі, локомотивними такими методами йдемо, беручи до уваги. Але ми повинні розуміти те, що ви говорите, що оцю структуру завжди будуть використовувати. Это фактически не церковь. По повній програмі. Она церковь только с виду. Чтобы ликвидировать в Украине, надо просто доказать, что это не церковь, что это организация, замаскированная по церкви. Слушай, наркопритоны могут маскироваться под какие-то магазины, там, извини меня, там, база отдыха
отдых или там какой-нибудь там публичный дом и так далее. То есть здесь замаскированная агентурная организация, которую просто нужно ликвидировать не людей, не там священников каких-то честных, да, а вот именно сеть, как сеть. Я думаю, що от таким чином, що зараз оцей закон про те, що має бути внесені зміни в статути, і цього треба добитися. І тут уже, знаєте, тут уже це дуже гарний такий крок, і якщо він відбудеться, тут уже прийдеться їм обирати для себе, власне. Хто вони? Російська православна церква в Україні, себе назвати. Да, і сказати своїм ось цим... Прихожанам, хто ми є насправді. От ми Російська православна церква України. І тут уже вибір людини, куди ходити. І тут уже оця духовна гігієна. Для мене, наприклад, коли запитують значення Томосу, я людям не пояснюю... Вот разъясни, очень важно. Вот Дмитро Поворотний, в чому значення Томосу для Української православної церкви? Багатошарове. Це багатошарове явище, яке можна пояснювати. Я говорю простим мовою для людей, для простого розуміння, навіть не релігійним людям. Да? Перше за все, це духовна гігієна. В тому сенсі, що таким чином, коли є церква, незалежна православна церква своя, така, як має майже всі православні народи. Румуни, греки, болгари, грузини, поляки православні, чеських і словацьких земель церква маленька, але вона незалежна, розумієте? Тобто це така собі гігієна від впливів інших країн. От як ми бачимо, що було впродовж 20-30 років із сторони Російської православної церкви України. Сейчас слышишь, что в Македонии происходит с сербской церковью? Да не будем в это углубляться, но там они пытаются... Інший, скажімо так, таке значення, що, скажімо так, ті люди, які визнають себе вірними православної церкви України, от по останнім опитуванням щось порядка 18 мільйонів. От ви уявіть, ці 18 мільйонів людей в Україні були дискриміновані за релігійною ознакою. Клеїли ярлики, неблагодатний, неканонічний, розкольник і так далі. Вони були, ми були... Для верующего человека это страшно. Если ты веришь, допустим, в загробную жизнь, то это страшно. 18 мільйонів, от уявіть. І Томос зняв оцю дискримінацію. У нас зараз всі рівні. Навіть Російська православна церква в Україні. Вона абсолютно, віряни їхні рівні, вони дискриміновані по цим ознакам приналежності своєї. Тобто оце зняло Томос. Потім наша церква почала виходити на такий міжнародний релігійний, такий, знаєте, в контекст, тому що дуже такий є в світі, дуже така впливова релігійна течія, яка приймає участь в вирішенні там глобальних проблем, там подолання СНІДу, гуманітарних якихось катастроф, які відбуваються по різним країнам і по різним континентам. І Україна, на жаль, в цьому контексті була всього лише частиною Російської православної церкви, яка говорила за всіх. А тепер ми говоримо про свої проблеми. У нас є свій голос. Звичайно, є свій голос. І от навіть я вже не говорю там про еклезіологічні речі, там про канонічні, це така, це для фахівців, скажімо. І тут комар носу не підточить. Греки чітко все зробили. Да, вони розуміються, вони писали ці канони. Тобто вони знають, як правильно. Да? Але от оці речі у нас немає дискримінованих. У нас зараз всі люди православні віряни. Давайте приєднуватися, давайте молитися. Хочете бути в своїй церкві, російській православній? Називайтеся. Називайтеся Російська православна церква в Україні і будьте рівними. Вони звикли, що вони були в кільваторі влади завжди. Да. І от буквально ці минулі 5 років, коли вони втратили оцей вплив на владу таку тотальну, да, от вони стали в рівних з іншими, в рівних абсолютно умовно. Да, причем их никто не притесняет. И даже на День независимости этого пригласили, он там стоял тихо где-то в уголочке сидел, но пригласили. Їх немає. Да. От їх немає. Чому? Тому що вони рівні. Тоді вони були особливими. Проханными и так далее. Слушай, так это же история, чисто русская история. Почему русские, это россияне, как назови, как угодно, так бесятся сейчас? Потому что они не хотят быть равными. Да. Они хотят быть сверху, они хотят быть хозяевами, да, рабовладельцами, особенные. Чтобы від них залежало. Да. Вот это главное. Это же, по сути дела, это же есть философия фашизма, когда нация какая-то говорит себе, что она особенная, что она может решать судьбу крымских татар. Вот так на их родине приходить, заселить родину, таскать людей, унижать и так далее. Вот это их, вот тут они живут, они дышат своим воздухом, вот этим спертым, да, они хотят, даже сами будучи рабами, они хотят... Поневолити ще інше. Да. Ну це ж, як хтось говорив, я не пам'ятаю, хто це говорив, що раб не хоче бути вільним. Да.
Раб хоче, щоб у нього Ім'ять були раба. раби. Да. А вільна людина хоче бути вільним і хоче спілкуватися з вільними людьми. І оце наша відмінність. І це наша надія. Это ключевое отличие. І це наша надія. Знаешь, вот ментальность, она прослеживается на уровне каких-то мелочей часто. И вот я вижу там опросы какие-то или там темы программ на российских либеральных всяких сайтах, типа, и они пишут, вот давайте дискуссию проведем. Должна ли украинская власть отказаться от возвращения Крыма? Причем тут власть? Ну, то есть они для них власть это все, да? Да. Мы не согласны. И Да. мы выбираем Да. эту власть. Вот в чем а мы суть. не согласны. Источник власти, правды, силы, достоинства я, ты, мы. І ми делегуємо владі. Да. Она бывает плохой, бывает так, очень так, плохой, бывает ее меняют, бывает там ее выгоняют, бывает по-всякому. Но мы источник здесь. Община любая, там вот просто сообщество людей, единомышленников, религиозное, вообще любая. Так. У них даже нет представления о том, что есть такой фильм, я всем рекомендую зрителям посмотреть, документальный фильм 20 минут, называется «Трансформатор». Это черно-белое кино, снятое одной камерой там на плече в течение какого-то времени. И там два таких героя типичных, таких россиянинов, глубинных. Они пытаются поднять трансформатор, который упал с какой-то платформы, но, в общем, они пьют все время. Вот, значит, но дело не в этом. Там есть фраза такая, вот они сидят друг с другом, опять камера просто подсматривает, они сидят друг с другом, рассуждают о жизни. И вот один говорит, команды-то не было, а другой на него поднимает, они сидят, их там бросили, не знают, что делать. Они пьют, и время замерло. И один другому говорит, ну, надо же кому-то подчиняться. Ты понимаешь? Вот это, где мое ярмо? Ой, барин, не бросай. Где ярмо? А что, ты меня сегодня в пятницу пороть не будешь, да, розгами, да? Так. И что, жену мою не будешь, да? Да ты что? Как такое может Як быть? там Салтыков-Щедрин, да? Стоит на коленях, да? Знает, что бунтует, да? Все равно стоит, да? Не, мне кажется, вот такого рода, это опять, я какой из меня богослов, но просто ментально, мне кажется, вот эта позиция раба, с одной стороны, религия же говорит, да, что ты раб Божий, да? Но мне кажется, раб Божий, это как раз то, что дает свободу от рабства равных тебе. Це найбільша свобода, да. Да. Это форма выражения свободы. То есть нет тут мне хозяев на земле. Так, да? так. Нет тут мне Звичайно, никому. да. Нікому я не підкоряюся, тільки Богові. Да. Це найвища свобода. Врешті-решт, ну, якщо там говорити там богословськи, то ми люди, на жаль, ми є чомусь рабами. Да? Хтось своїм звичкам, хтось своїм примхам, хтось людям. Але от рабство Богові – це якраз найвища свобода. Це як паралелі там із давнього світу. Якщо ти раб чиїсь, то інші тобі не господарі. И вот мы смотрим на этих людей, да, которые безоружные вышли, вот женщина пожилая плачет, вот там люди, ну мы их знаем всех фактически, многих людей, ну, да, и сколько раз уже больше 150 человек посадили, все равно новые люди выходят. И мне позавчера говорил в эфире, вы знаете, они думают, что мы вообще замолчим, да, но это все пополняется, мы не можем сидеть дома, мы не можем, ну как бы мы же имеем достоинство, мы же не рабы, мы же не вот это вот все, да, вот. И это невероятно важно, что вот эти люди, как бы не сильно веровали, в кого бы они не веровали, да, они все равно вот ведут себя так, как любая религия говорит. Ты и Бог, то есть совесть твоя, Бог там твой, он же и совесть твоя, да, и все такое прочее. Правильно я понимаю? Ну, я думаю, так. Звичайно, ми не знаємо мотивів, наскільки вони такі прям високі. Але дотично того, що люди виходять за свою гідність. Гідність це той Божий дар людині. Гідність це Божий дар людині. Да. Людина може цю гідність прийняти, цей Божий дар, може і не прийняти. Може ждати команди, а може без команди бути. І в принципі, це мені дає надію, знаєте, що ми інші. Нам важливо утримати от нашу єдність, нашу державу, нашу незалежність утримати. Ми вистоїмо. Утримати, щоб повернутися і щоб ці люди знали, що вони не покинуті. І оце ось важливо. Вони там борються своїми методами. Ми маємо боротися своїми методами. І я думаю, ми устоїмо. Для мене, я ж повторюю, що Крим – це колись тільки туди ми і відпочивати їздили, особливо в мене там моє улюблене місце було, це така Кімірія, да, там між Коктебелем і Феодосією, там ото селище Орджонікідзе, не знаю, як зараз перейменовано. І от я завжди, воно в пам'яті, ми там більше 10 років там відпочивали. І це також оці спогади агресор украв.
украв у мене, мій Крим украв він, да? І через оцю свою втрату я розумію, яка у вас втрата, втратити батьківщину, яка от-от тільки поверталася, ви тільки повернулися, ви тільки розпочали розвивати своє життя. Знаешь, как мой друг Паша Фельдблюм, наш друг, написал, ты знаешь его точно, Так. он гениально написал в 2015 году на еврейскую Пасху, он написал текст, он до сих пор стоит, наверное, на сайте «Эхо Москвы», может, убрали, который назывался, он про крымских татар был, на еврейскую Пасху текст. Он назывался «Египет догнал». Это, знаешь, вот эти два слова, вот эти Египет догнал, они отражают все. Вот все, что мы здесь видим, да? Это вот за нами пришла эта империя, это империя смерть, это империя тюрьма. Это, посмотри, как они обращаются с женщинами, как женщины на них смотрят, да, и кто эти животные, предатели ли они, из России ли их привезли, там, совершенно не имеет значения. От біда якраз в тому і полягає, що, знаєте, ми не знаємо цих людей. На жаль, чому я говорю про єдність і про що ми маємо вистояти, тому що, на жаль, багато людей безпринципних навіть із... Беркут, бачиш? Да. Із нашого середовища, які можуть це робити, тому що у ті репресії, які були в 20 столітті, на жаль, їх виконували не якісь там іншопланетяни. Да? Це часто були сусіди, не знаю, односельці і так далі. Каїн і Авель, це ж історія. Звичайно, да. От тому от нам треба оцю плекати оцю єдність. Особливо я ж кажу, що в релігійному сенсі, тому що це такий подразник, який може дійсно спалахнути. І ворог також буде бити по цьому. Я хочу тебе такой общефилософский вопрос задать. Ты очень хорошо все объясняешь, мне нравится, и, наверное, зрителям тоже. Я вот все-таки каждая религия, любая, вообще любая, да, она все-таки говорит о том, что мы особенные, а те, кто не мы, они имеют какие-то недостатки. Они неправильно понимают Бога, они не так одеваются, они не так питаются, они это... То есть в этом есть тоже вот мы какой-то элемент... вот этой теории исключительности, да? Но с современным миром это никак не вяжется, потому что много религий, много народов, уже многие страны мира поняли, что надо жить дружно, что, как бы толерантность другая, да, ко всему. Звичайно, начиная от там, социальной, сексуальной, там, гендерной, там, религиозной и так далее. Вот как сейчас священник объясняет, с одной стороны, превосходство своей, не превосходство, ну хорошо, вот особенность своей церкви, религии, при этом не унижая других. Ну дивіться, у мене теза, коли я почав над цим думати, що нам треба гуртуватися і дружити. І оті проекти, що були там у нас в Дніпрі, вони більше були і для нас, для учасників цього проєкту, да, що ми бачили один в одному не конкурента, не супротивника, а людину, яка має свій погляд. Ми таким чином свідчили прихожанам своїх церков, мусульмани чи християни, що ми нормально спілкуємося, у нас немає якихось табу тем чи образливих тем, які що ми ображаємо один одного. Дивіться, апостол Павло, 2000 років тому говорив, такі слова у нього. Я завжди проводжу цей приклад людям, які говорять, мусульмани не такі, юдеї не такі, чи там християни не такі. От я завжди кажу. Апостол Павло говорив, якщо можливо і залежить від тебе, будь в мирі зо всіма. Він не сказав, з юдеями будь в мирі, з християнами будь в мирі. Будь в мирі з усіма. Тобто в традиції у багатьох, навіть у християн східних є така традиція вітатися. Салам алейкум, шалом, мір. Тобто ми маємо жити мирно і навіть свою віру свідчити через мир. Тому що для Бога Бог бачить твоє серце, і твоє суперництво з іншим в релігійному сенсі, воно не має сенсу. Немає сенсу. Для тебе воно не має сенсу. Ти віриш, якщо у тебе віри немає, і ти хочеш якось утвердитися, собі щось довести, то можливо... Когось принизити за рахунок когось. Так, звичайно. А моя віра і мій Бог, він прийшов для всіх. І навіть ми не знаємо, як ми будемо судимі християни, за свої вчинки, да, і за свою ненависть якусь, яку ми проявляємо до інших там людей іншої віри. Ми не знаємо, як ми будемо судимі. Є притча про страшний суд. Господь там казав прості речі. Він не говорив, він не судив, як ти вірив, а вірив ти так, а ще не так, а яка догматика у тебе була. Скільки раз ти молився там? Він говорить так, якщо ти не зробив, не накормив, не напоїв, не відвідав хворого, не провідав ув'язненого, не допоміг, то ти мені не зробив.
Все, крапка. Наші добрі справи. І він не говорив, кому ці добрі справи. Всім. От і все. І тут на цьому я повторюю, що скоріше, просто той час був, давній світ, трошки інша була парадигма співіснування. Тоді ціна життя була інша, племінні да, ті стосунки різні, народі. Да. Зараз людство – це великий котел, скажімо так. Да. І ми маємо також відповіді мати тут, релігійні люди, от в цьому контексті. Але ми живемо в іншому світі трошки. Але слова, які були сказані 2000 років, вони актуальні. Якщо залежить від тебе, да, будь в мирі з усіма. Апостол Павло говорив. З усіма. И все. Редакторы говорят, что мы можем заканчивать. Заканчивать мне не хочется совершенно, потому что ты совершенно замечательный человек. И дякую. Все должны быть такими нормальными, спокойными, достойными. И как вот эти люди, которых я сейчас вижу, не вот этих, это не люди. Человек, скрывающий лицо, не является человеком, да? Это орудие в чужих Це руках. орудія, да. От вони нас намагаються, от ще проблема яка, вони намагаються нас дегуманізувати. Да? От є російське слово таке обезчеловечить, да? Тобто обезлічить, скажімо так. Але я думаю, повторю ще, хочу говорити про надію. Ми вистоїмо. Ми вистоїмо. Немає сумнівів жодних. Дякую, що прийшов. Я хочу, как это ни странно, попросить режиссеров показать. А нету, да, этого видео? Ну, печально, что нет. Зайдите тогда ко мне на Facebook и посмотрите русскую пропагандистку Скобееву, как она рассказывает про то, кто такие россияне. Вот. И это очень вас повеселит сегодня на фоне всего того, что мы наблюдаем. Но главное, что мы не рабы. Никто, ни я здесь сидящий, ни люди, сидящие в тюрьмах, никто, мы не рабы, ни солдаты в окопах, мы не рабы. Вот и все. Это самое главное, что нас отличает. І тому нас хочуть знищити. Ну вот как-то хочется, я думаю. Так. Вот, что еще хочу сказать, я прощаюсь с вами, хочу напомнить, что есть Patreon канала АТР, не надо лишних слов, давайте к делу, надо помогать друг другу, как верно сказал Святой Отец, сегодняшний гость, и любой религиозный деятель, и наш муфтий Айдер говорит и так далее, надо помогать друг другу всегда, не только по праздникам, но и регулярно, подписывайтесь на Patreon, канал АТР, мы это наше общее оружие, не будет канала АТР. Я даже не представляю мир без этого, без нашего канала, потому что все полетит в тартарары. Поддерживайте то, что нас объединяет, и то, что дает нам силы в борьбе, и это приведет нас обязательно к победе. Всего доброго, смотрите АТР, не переключайтесь. До побачення.